Вот там каша в нашій вариться. Є там каша? Є? Да? О. Замість каструль із їжею на плиті Ніни Литвин – мультиварка. У ній жінка готує обід для своєї півторарічної онуки. Ця мультиварка 10 хвилин працює, відключається. У сестри взяла мультиварку, тому що по-другому ніяк невозможно. Станеш варити, ну немає, ну не знаєш, з чого його почати, як його варити. І дитина маленька, кашу зварив, висипав, помив, поставив суп, зварив, висипав. І цілий день. Воду гріє електричним кип'ятильником, їжу розігріває у мікрохвильовці. Так на кухні жінка порається протягом 2 тижнів, коли не стало газу. 8 квартир – це наш стояк. Як кажуть, боржників у нас немає. Мені ще винні гроші, тому що в мене переплата йде. І так, отак в під'їзді, мабуть, квартир 3-4, що йдуть з переплатою. Жінка додає, газ зник, коли в квартирі на 2-му поверсі будинку стався прорив труби. Там проживає Надія Сачинок. Дуже воняло в квартирі газом. Ми визвали зразу аварійну службу. Вони приїхали, перекрили газ по всьому стояку. І все, і поїхали. А на наступний день ми визвали слісарів, які заварюють. За свої кошти все визвали, машину оплатили, там ще в нас є, там обійшлося десь 420 гривень, це все. Приїхали, заварили. І все. І це ждемо зараз підключення газу. Їсти Надія Сачинок тепер готує на електроплиті. Так, заглядаємо і ставимо розігрівати. Уже вчора день варили, сьогодні вже будемо розігрівати тільки. Вже перейшли на електроплиту, мікроволновка, ось електрочайники. Так користуємося. А без газу дуже погано. Зараз время закаток іде, ось і виноград висить, ось воно, і не можна ні закатати, ні приготувати. Зі слів голови правління «Черкасигаз» Сергія Буяна, йому невідомо, чому у вище згаданому будинку не відновили газопостачання. Я не знаю про ці по цій адресі, в мене немає оперативної інформації. Цілком можливо, що дізнатися? Так, дізнатися не можна. Напишіть журналістський запит, ми вам дамо офіційну відповідь. Скоріше за все, у них немає договору на обслуговування і, скоріше за все, вони були відключені по аварійній заявці. Може бути, але я не знаю. Послуги із утримання багатоквартирних будинків нині у місті надає компанія «Нова якість». Її керівник Андрій Бортник каже, вони пропонували «Черкасигаз» укласти договір на обслуговування прибудинкового газопроводу будинку. Додає, відповідь на свою пропозицію не отримали. Це питання треба переадресувати «Черкасигаз». В серпні місяці ми написали їм листа з проханням укласти договір і гарантійний лист про те, що ми гарантуємо оплату по виконанню цих робіт. І далі відповіді від них ми ще не отримали. Тобто зараз всі питання, вони мешканців, вони повинні стосуватись не нашої управлінської компанії, а «Черкасигаз». «Черкасигаз», він хоче змусити мешканців цього будинка по стояку укласти з ними договори на обслуговування своїх внутрішньоквартирних мереж. Ми скерували інформаційний запит до «Черкасигаз» із проханням повідомити, чому в будинку немає газу. Щойно отримаємо відповідь, повідомимо. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.